Твоє ставлення до жінок на фронті яке? Я знаю особисто багато дівчат, з якими я співпрацював разом на фронті. В більшості своєї це військові бойові медики. Вони нам точно не поступаються. А снайперок не зустрічав? Зустрічав. Тих наших легендарних? І вчив їх. Да. Да? Да. В цьому поступаються. Якщо твоя дівчина, вона цивільна, скаже тобі, що піде на фронт, яка буде твоя реакція? Ні.